Запалили свічки пам'яті, поклали квіти і похилили голови перед подвигом захисників, які віддали життя за Україну. Сквер героїв урочисто відкрили у турі Єрематівській громаді. На монументі слави імена сімох героїв, які назавжди залишаться у серцях та історії України. Вшанувати захисників зібралась громада, рідні загиблих та почесні гості. Мій батько на війні захищає Україну вже 3 місяці в Сумах. Сонячниками вшанувати героїв загиблих, захищаючи нашу рідну Україну. Народився, живу, мені подобається, красиво все. Квітуче, мирне небо, і не було війни. Важливо, тому що це наші сини, які могли б ще жити, сім'ю, своє майбутнє, переді було все. За нашу Україну, нашу рідну батьківщину, могутньою, щоб вона розцвітала, щоб краще нам жилося. За Україну, за мир, за здоров'я захисників і за упокій полеглих. Молитва об'єднала Тур'янську долину. Символічно монумент слави героїв України облаштували поруч із обеліском з іменами загиблих воїнів під час Другої світової війни. Громада має увіковічнити пам'ять хлопців, які віддали своє життя. Таким чином, це тільки початок. Ми створили банер «Герої не вмирають». Далі ми маємо на меті створити там, облаштувати алею слави з лавочками, де зможуть приходити батьки, де зможуть посидіти, поспілкуватися. І я щиро сподіваюся, що той список, він не буде продовжений. Для нас це важливо, особливо є, тому що сьогодні це є приклад для молоді, для дітей, яких ми розуміємо і лише так, для того, аби виховати майбутніх справжніх патріотів, діти мають бачити, чути, і, на жаль, вони є свідками сьогодні того, що їх брати, їх батьки гинуть заради майбутнього нашої держави. Відкриття скверу приурочили 32-й річниці Незалежності України. До свята також підготували культурну програму та облаштували територію творчості для дітей у всіх населених пунктах громади. Ще тематичні благодійні виставки та спортивні змагання. Буде звучати авторська пісня в пам'ять про тих, хто загинув. Гімн посвята Тур'янській долині, Тур'янська долина – це сила і воля. Теж автором якої є Іван Юрійович Козак, виходець із нашої громади. Будуть брати участь дітки з дитсадочка, вихованці дитсадка, разом із військовими заповнювати патріотичну карту України і середину її заповнювати. Лелека як символ відродження держави і віри в те, що держава наша переможе цю навалу. Традиційно під час святкування Дня Незалежності збирали кошти на підтримку ЗСУ для найшвидшої перемоги України.